Новина про смерть 26-річної поліцейської з Берегова облетіла соціальні мережі та інтернет-видання області. Дівчина – донька одного із бійців батальйону «Донбас». За офіційною версією, смерть настала через 3 дні після перебування дівчини у реанімації. Але зі слів невідомих, ніби побратимів чоловіка, померла дівчина буцімто від насильницької смерті. Однак у поліції цю інформацію, викладену в соціальних мережах, категорично спростовують. Далі – пряма мова. Головне управління Національної поліції в Закарпатській області спростовує дану інформацію. У нас дійсно був випадок, коли працівниця Берегівського відділу поліції потрапила в лікарню, але через стан здоров'я, через хворобу. Вона 3 дні пробула в лікарні і померла. На її тілі ніяких ознак тілесних ушкоджень виявлено не було. Так, поліція має відкриту частину першу статті 115 Кримінального кодексу України, але з позначкою «Природня смерть». Ця стаття відкрита для того, щоб провести розширену експертизу, яку зараз проводить Закарпатське бюро експертних досліджень. Щодо того, що це може бути пов'язано з її професійною діяльністю. Справа в тому, що вона в поліції працювала з жовтня 2017 року. І так як вона була молодим спеціалістом, вона постійно перебувала під наглядом старших колег, які її направляли і координували її роботу. І якби були якісь утиски чи спроби маніпуляції щодо її професійної діяльності, вони би однозначно би на це би вплинули і притягнули винуватців до відповідальності. Ну, крім цього, поліція висловлює щирі співчуття родині загиблої. Заяви від батьків у поліції немає, однак дівчину досі не поховали, оскільки на прохання батьків триває додаткова експертиза тіла, кажуть в поліції. А ось як коментують наявність синця на обличчі померлої. Синець на тілі потерпілої був. Він був один і він абсолютно ніякого відношення до смерті її не має. Ну а у повідомленні в соціальних мережах активісти стверджують, що результати незалежної експертизи підтверджують ознаки насильницької смерті. Та в подальшому обіцяють ознайомити загал з офіційними результатами.